Валерій Петрович, житель посад Покровського, розповідає, на початку повномасштабного вторгнення майже місяць жили у підвалі. Ми ще вдома були і бачив, от по цій вулиці самоліти летіли. Перша бомба у правий край, вторая посередині і третя у лівий край. Дійсно, авіабомба, ми їх бачили, я по той вулиці живу, і ми з окна бачили ті самоліти. 21 день ми жили у підвалі, а 4 дні нас було 11 чоловік в одному підвалі. 2,5 метра на 1,5 метра, 11 чоловік. Спали отако. До повномасштабного вторгнення у посад Покровському було 940 будинків. Нині всі вони зруйновані, розповів виконувач обов'язків старости Сергій Кулаковський. Інфраструктура вся зруйнована. Туди далі у нас солдатське є, фермерське господарство теж зруйноване. Ну, у нас по селу багато фермерських господарств, все поруйновано. Трактора згоріли, техніка вся пошкоджена. Після деокупації люди почали повертатись. Зараз їх 400. До села привезли 328 мобільних будинків, в яких можна жити. В першу чергу пенсіонерам і тим людям, які вернулися, ну, де немає зруйновано, де немає навіть перебувати. Щоб його відновити з утеплителем, 2-3 дні треба. Нас навчалися 5 хлопців, які встановляють. У нас 328 домиків, це время. Ну, вже встановили ми 20 домиків. Модульні будинки надала Шведська служба цивільного захисту зі стратегічних резервів в рамках механізму цивільного захисту ЄС. А люди готові в таких жити? Буде все добре? Скільки вартість такого будинку? І, ну, на особу ми там розраховували менше $500. Метр квадратний. Тобто це нормально. Зруйновані будинки мають бути занесені у відповідний реєстр якнайшвидше, каже віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Комісія, тут також звертаюся зараз до керівництва, до старостату. Все залежить від того, як швидко комісія спрацює, як швидко будуть ті акти зроблені. Як тільки акти є, у нас уже на рахунках 17 мільярдів коштів, які ми можемо дати людям в буквальному значенні слова. У вигляді, ви знаєте, законопроект проголосований, підписаний президентом, ваучерів, якщо повністю зруйноване житло, або відшкодувати ремонтні роботи. Тобто все готово. Нам треба тепер від громад добру працю у вигляді нормальних комісійних актів, щоб ми почали виплачувати гроші. Об'єкти, які потребують менших вкладень за умови вчасно складеної проєктно-кошторисної документації, відновити зможуть цього року, розповіла Верещук. Немає проблем в коштах, принаймні на первинних етапах. Є проблема у проєктні кошторисні документації. Чим швидше будуть акти, чим якісніше буде відпрацьована саме формальна частина, за яку відповідальна громада, тим швидше ми почнемо це робити. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсонщина.